Вітання в ефірі «Тема дня». В цьому році 4 мільярди гривень державної підтримки будуть спрямовані на 8 основних напрямків у аграрному секторі. Що це за напрямки і яку ще фінансову підтримку отримують фермери у 2020 році? Про це сьогодні говоримо. Разом із нашим гостем це Володимир Стахів, директор департаменту агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації. Мої вітання. Вітаю. Отож, розпочнемо з такого узагальнення. Що в цьому році заплановано для фермерів, яку фінансову підтримку, і тоді вже більш конкретно пройдемося. Дивіться, якщо говорити на сьогоднішній день про фінансову підтримку, я би десь хотів би відмітити досить позитивну динаміку на протязі останніх років фінансової підтримки АПК. Минулий рік це майже 300 мільйонів гривень фінансової підтримки по різних напрямках. І крім того, ще 37 мільйонів буде доплачено. І якщо говорити, це плюс 150 мільйонів до 2018 року. Досить хороша підтримка в різних напрямках. І на сьогоднішній день треба говорити про те, що селянсько-фермерські господарства найбільш були по всіх напрямках, мали прийняти участь, мали можливість прийняти, крім того, що мали свою програму. На поточний рік дійсно передбачено 4,2 мільярда гривень по шести програмах, шість напрямків, будемо казати так. Перший напрямок – кредитування. Це кредитування, будемо говорити, придбання землі, десь напрацьовані проекти постанов, зміни до постанов, які будуть вже, мали би десь бути найближчим часом затверджені. Значить, це вже буде після відкриття ринку землі? Ні, це практично поточного року буде прийнято, буквально десь, я думаю, березень-квітень місяць, програми будуть прийняті вже всі напрямки, бо треба працювати. Аграріям треба розраховувати, чи є, вони можуть прийняти участь в фінансовій підтримці, чи працювати, вже шукати інші, бо є багато інших напрямків, і ми десь буквально в середу цієї середи ми обговорили з аграріями, у нас в департаменті, з Радою сільгоспідприємств обласною, всі напрямки, бо фінансова підтримка державна – це один багато напрямків, так? Але ще є і форми кредитування, є аграрні розписки, де можна теж прийняти участь і отримати кредит під майбутній урожай. Про кредитування ми згадали. Які ще напрямки будуть передбачені? Хотів би, знову ж таки, на кредитуванні зупинитися, бо цікаво чим, бо, як знаєте, уряд запровадив 5-7-9 програму, аграрії, само собою, ще мають програму свою, під 5% річних. Це досить хороша програма, тобто 1,5 ставки НБУ відшкодування, але зменшено на 5%. Тобто під 5% річних кредит для придбання землі, розраховують, що десь в межах 500 гектарів можна буде придбати, і на одне господарство це сума, максимальна сума 5 мільйонів гривень відшкодування по кредиту. Крім того, галузь тваринництва, тому що у нас, як бачите, трошки вона шкутильгає, не всі хочуть займатися, простіше рослинництвом посіяв, зібрав, продав і все. Тому галузь тваринництва буде в пріоритеті і фінансова підтримка під 5 річних відсотків. Напрямок, знову ж таки, то, що піде на тваринництво, але максимальна сума, знову ж таки, 15 мільйонів вже збільшена досить. Це і будівництво тваринських комплексів, і витрати. Наступним напрямком досить хороший, себе зарекомендував попередні роки, це 130-та постанова відшкодування сільськогосподарської техніки. Тобто державою передбачається, що буде відшкодовуватися 25% вартості сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Список є, перелік, тому вона практично відпрацьована останні роки, там ніяких жодних змін немає, за винятком того, що фермери в попередньому році мали можливість ще додатково 15%, в цьому році цього вже немає. Наступний напрямок – це галузь тваринництва. Тому досить, кажуть, крім того, що кредитування, галузь тваринництва – це насамперед племінні тварини. Буде відшкодовуватися придбання племінних тварин, великої рати худоби, свині, вівці, відшкодування 50% вартості племінних тварин. Але, знову ж таки, є обмеження. Наприклад, по ВРХ не більше 31,5 тисяч гривень. Свині – 10 тисяч, вівці – 11 тисяч гривень. Це максимальна сума, яка може бути відшкодована аграрієм. Хотів би звернути увагу в пасічників, тому що в поточному році, десь в попередні роки було, в поточному році хочуть відновити фінансову підтримку за утримання бджолосімей. І що цікаво, якщо в всіх програмах можуть прийняти участь підприємства юридичні особи, то в даній програмі фізичні особи, безпосередньо особисті селянські господарства, які отримують від 10 до 300 бджолосімей. За кожну бджолосім'ю по 200 гривень буде надаватися фінансова підтримка.
Це, ну, хотів би звернути, бо у нас телеглядачі дивляться, то станом на 1 серпня, хто буде мати скільки бджолосімей? Від 10 до 300. Здають документи, тобто обстеження робиться станом на 1 серпня, і до 1 жовтня вони здають документи у сільську раду. Сільська рада, будемо казати, формує реєстр, подає нам, і ми вже безпосередньо віддаємо міністерству, і їм на рахунки поступлять кошти. Так, як за молодняк ВРХ. Хотів би відмітити, бо багато звертається до нас людей, одноосібників. В попередньому році була програма відшкодування молодняка ВРХ. Тобто особисте селянське господарство по 2,5 тисячі гривень за отримання протягом року там, молодняка отримали відшкодування. По точному році цієї програми вже немає. На превеликий жаль. Вона замінена чи ні? Ні, взагалі відмінили. Ну, я тому і кажу, що її жаль по причині того, що в тому році ми мали можливість надати дотацію тих 2,5 тисячі гривень за 25,5 тисяч голів. Тобто 25,5 тисяч голів ми зберегли, довели до одного року, люди виростили і далі вже собі приймали рішення, чи лишити для себе, чи продати і тому подобне. В цьому році даної програми вже немає, на превеликий жаль. Що в цьому році ще є, це будівництво тваринських комплексів. 30% за будівництво тваринських комплексів держава буде відшкодовувати. І в тому числі, якщо буде залучатися обладнання під будівництво, то так само обладнання буде підлягати під відшкодування. По програмах фермерських. Власне, так. Давайте зосередимося зараз по тому, що актуально для малих фермерів, малих середніх. Ну, для малих фермерів є окрема постанова Кабінету міністрів, якою передбачається підтримка малих фермерів. Тобто до 20 мільйонів вони зможуть скористатися кредитом під 5% річних. Крім того, малі... До речі, стосовно кредитів, трошки вас переб'ю. Чи будуть ці кредити під заставу таку, як були раніше умови, такі не досить зручні? Ну, в попередній рік була проблема в дрібних фермерів, хто не має позитивної кредитної історії, взяти кредит. Попередні роки, особливо хто здав баланс, виробничий баланс за попередній рік із нульовою позначкою, жоден банк не хотів з ними спілкуватися, тому що ну, нема виробничої діяльності, про що говорити, про який кредит. В поточному році, значить, трошки внесено зміни, 240 мільйонів передбачається для фонду гарантування, тобто, щоб фонд гарантування сприяв банкам, і банки видавали вже кредити безпосередньо дрібним фермерам, хто не має позитивної історії, і новоутвореним фермерським господарствам. Тому то є позитив досить такий, щоб все ж таки запустити. Для того, щоб отримати позитивну історію, треба взяти так кредити. Якщо йому не дають, замкнутий круг. Власне. Тому в поточному році це передбачається і буде сприяння. Що хотів ще відмітити, що фермерські господарства могли би ще скористатися ну, такою програмою, як садівництво. Це 80% вартості саджанців. Ну, всі сільгоспідприємства, будемо говорити, можуть скористатися тою програмою, в тому числі фермери. Тобто компенсація, коли вже фермер заплатив, чи перед тим можна отримати? Розумієте, в цьому році прийняли рішення, поки що попередніми тими постановами, що всі здачі документів буде станом на 1 жовтня. Угу. Тобто, якщо я весною посадив сад, я затратив свої кошти, я здаю 1 жовтня документи і отримую фінансове відшкодування за посаджені саджанці в розмірі 80% даних саджанців. Вже весени десь, так, в кінці року? Ну, в листопаді місяці. Тобто кредити, садівництво, що ще малий фермер може отримати? Малі фермери ще можуть скористатися дорадчими послами. Так само є досить таке питання, ну, звичайно, що наш менталітет українців, ми завжди не заплатимо копійки, ми зайдемо в інтернет, ми вивчимо, ми поїдемо до сусіда, вивчимо і зробимо так, як хотіли би. Але в світі дорадчі служби, які приїжджають, супроводжують проєкт, чи від посіву до збирання, чи інша реалізація інших проєктів, надають послуги і їм треба заплатити. Тому для того, щоб все ж таки надавати дорадчі послуги, прогнозується, що 90% вартості тих послуг буде відшкодовуватися безпосередньо фермерам. Тобто дорадчій службі буде за кожну надану послугу до 10 тисяч гривень відшкодування. Що ще є таке цікаве для сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів? Державна підтримка в попередньому році, на превеликий жаль, за ангажованість порядку, де досить багато було вимогів, на всю Україну скористалися два кооперативи. В
тому числі файна поляна Тернопільської області. Він вже другий раз. Це досить мало. Це ноль практично. Якщо у нас в області поза 100 кооперативів і тільки один по державній програмі, ну, у нас просто по обласному бюджету є свої програми, де менш вимоги, мається до вимоги до кооперативів. І ми простіше, ми в попередньому році 3,5 мільйони надали фінансової підтримки безпосередньо з обласного бюджету. Але можна користатися програмою. Тут досить хороша є програма, тому що відшкодування вартості обладнання вітчизняного і іноземного виробництва так само йде під 30% вартості відшкодування. Є відшкодування будівництва, ну, будемо казати, з переробки чи зберігання холодильного обладнання. Тобто є досить хороші сприятливі умови для розвитку кооперації. Крім того, ще би хотів звернутися десь на увагу на питання, ну, техніку сказав. Щодо громад, що для них є якісь, ну, окремі громад, програми? Громад практично, як таких, вони йдуть через, мається в виду, йдуть через не департамент і через Міністерство аграрної політики. Угу. Громади – це те, що я сказав, садівництво, де можуть люди прийняти участь, і пасічництво. А виноградарство і хмелярство? Яка... Ну, у нас область не, будемо казати, не сертифікована під вирощування винограду, хоча вже кліматичні умови сприятливі, і можна говорити про це. Але в області не сертифіковано, автоматично воно не йде. Якщо наші аграрії навіть посадять виноград, вони не отримують відшкодування. Хмелярство – це не наша культура, це більш поліська зона, Житомирська область і тому подобне. Але садівництво у нас відшкодовується, і у нас є досить хороші позитивні напрямки зараз. Стосовно такої допомоги, як механізм доплати на користь застрахованих осіб, членів голів сімейного фермерського господарства по єдиному соціальному внеску? Ну, там є дійсно ЄСВ, відшкодовується 90% для сімейних фермерських господарств. Ну, це працює механізм, і у нас на сьогоднішній день є вже дві сімейні фермерські тваринські комплекси, будемо казати, сім'я, дві сімейні ферми, які працюють по цьому. Ще би хотів звернути увагу, що досить така хороша програма по іменно по фермерству для підтримки фермерів молодих. Це хто керівник фермерського господарства, який має до 35 років, включаючи 35, мається до включно, він має вправі отримати, здавши документи у представництво Українського державного фонду підтримки фермерів, він має можливість взяти 40 тисяч гривень отак на фінансову підтримку виробничої діяльності свого підприємства. Що для цього потрібно? Якийсь бізнес-план, документи? Нічого, конкретні? Просто перелік документів, здати, там вимоги, ну, що він до 35 років, що він керівник. Там є певний перелік, в порядку пробачений. В попередньому році, між іншим, це вже діяло і досить ефективно, ну, на превеликий жаль, дуже мало скористалося. В минулому році, можна представити, що було три напрямки таких, що просто треба здати було документи і отримати фінансову підтримку. Для новостворених фермерських господарств за кожен гектар, який обробляється, 3 тисячі гривень, але не більше 60 тисяч гривень. Оце, що я сказав, молодий керівник, 35 років, 40 тисяч. І якщо вже і не то не підходив, тоді міг здати за кожного зареєстрованого члена фермерського господарства. Давали 12 тисяч, але не більше 40 тисяч гривень. Тобто фермерів досить хороша була підтримка, але, на превеликий жаль, 126 фермерських господарств здало, скористалися цими трьома напрямками, а в нас є понад 600 фермерських господарств. Ну, я правильно розумію, більший акцент в цьому році все-таки на більш доступні кредити, чи ні? Ну, зосереджено, якщо буде прийнятий закон, то акцент буде зроблений більше на кредити для придбання землі для дрібних фермерів і дрібних підприємців. Ну, на сьогоднішній день ставиться питання підтримати дрібного фермера, дрібного виробника, для того, щоб вони стали. Тому що, якщо агрохолдинги, вони мають можливість кредитуватися, мають кредитну історію і можуть працювати. Хоча, якщо сказати, будемо 300-та постанова попереднього року, де могли всі скористатися аграрії, досить позитивна, розумієте, що хто працює, наприклад, до 20 мільйонів в попередньому році було, він першочерговому відшкодовує йому ставку НБУ. Хто займається тваринством, ставка НБУ відшкодовувалася, і
100% ставки НБУ. І тільки всі інші 50% НБУ. І в тому році на 106 господарств скористалися тою фінансовою програмою. Тобто здали документи, видатки, все, і відшкодували. Ми в тому році відшкодували майже 50 мільйонів гривень аграріям пільгових кредитів. І всі були досить позитивно. Це реалізовані проекти, це затрати, які на виробництво, вони всі досить позитивно. На сьогоднішній день аграріям потрібні дешеві гроші для того, щоб запустити, відновити. А якщо аграрії працюють, то автоматично інші галузі промисловості працюють. Тому що якщо аграрії будуються, значить металургія працює, бо треба будуватися, треба. Тобто, якщо ми працюємо, інші галузі біля нас. Справно працює, звичайно. Так. Якщо повернутися трохи до уряду Гройсмана, в них яка була стратегія? Спочатку підняти малого фермера, кооперативи, і тоді вже плавно перейти до ринку землі. Чи вдалася приблизно така стратегія, і чи зараз вона не поспішно не переформатовується, скажімо так? Ну, по-перше, підтримка досить була хороша. Це, будемо казати, з уряду Гройсмана всі програми, які, правда, вже уряд Гончарука виконував і проплачував. Але напрямок був підтримка. Але вони не відмовилися від цих програм, ні, які були ні. там започатку? Якщо сказав, що ти гриб, скачи в борщ. Так, що нікуди ми не дінемося. І вони підтримали. І що саме основне, що вони виконали свої зобов'язання. Тобто повністю всі кошти були проплачені. І крім того, дуже багато було випадків попередні роки, де кредиторку просто не брали до уваги. Тобто була сума там мільярд, закінчився мільярд, вибачать, немає. В цьому році цей уряд Гончарука прийняв рішення, що все ж таки відшкодувати кредиторку. Оцих 37,4 мільйона нам обіцяють десь найближчим часом віддати. Стосовно обласних програм, на що ми можемо розраховувати і коли приблизно будуть якісь дані по датах, по кількості, по програмах? Ну, в нас програма, комплексна цільова програма підтримки АПК в цьому році закінчується. 20-й рік, але ми вже починаємо працювати над розробкою нової, але в поточному році передбачаємо, щоб все ж таки десь працюємо з депутатами, щоб передбачити кошти і нам профінансували. Тому що програми підтримки АПК, вони практично, кошти йдуть із вільного залишку обласного бюджету. На сьогоднішній день, якщо враховуючи те, що ОТГ свій мають бюджет, і досить багато вони забрали з обласного бюджету коштів, тому ми поки що воюємо, щоб нам все ж таки виділити кошти. Тому що є напрямки, які цікаві. Це, які пріоритетні, назвіть? Ну, пріоритетне – це все ж таки галузь тваринництва. Це штучне осемінення для того, щоб доморощеними бичками не осемінити. Я вам скажу, у нас поголів'я дійсно падає, але виробництво молока стоїть практично на рівні. Тобто, завдячуючи підвищенню продуктивності поголів'я, штучному осемінінні. Крім того, що попередні роки реалізовані багато проєктів в сільгосппідприємствах, тваринські комплекси, де на сьогоднішній день, будемо казати, надій на корову поза 11 тисяч, майже 12 тисяч кілограм надій на корову – це вже європейська продуктивність. Тому в нас десь трошки дозволило це стабілізувати виробництво молока, хоча поголів'я дійсно падає. Тому ми далі будемо продовжувати все ж таки штучне осемінення, пункти штучного сміння працювати, і ми здешевлюємо вартість спермопродукції і вартість азоту, для того, щоб все ж таки це було напрямок. Наступним напрямком це є все ж таки доїльні апарати, часткове відшкодування вартості доїльних апаратів. В цьому році ми все ж таки десь розраховуємо, що буде 600 тисяч, і ми зможемо відшкодувати по 5 тисяч за кожен доїльний апарат, придбаний. Власне, хотіла вас запитати більш детально, за яких умов відбувається відшкодування, і чи може, для прикладу, один фермер вартість одного доїльного апарату відшкодувати? Чи є якісь там обмеження, планки? Дивіться, якщо говорити, ця програма більше для особистих селянських господарств. Тому що якщо фермер може доїльну установку купити, чи якщо він має більше там 20 чи більше корів, є державні програми. Тут особисте селянське господарство, в нас є ряд особистих селянських господарств, де утримують 10 і більше корів. Особливо це Кременецька зона, Шумський район. І 10 корів видоїти руками – це дуже важко. Тому ми десь і пішли на зустріч для того, щоб придбали, відшкодували їм доїльний апарат 5 тисяч. Він коштував десь біля 6 тисяч. 5 тисяч відшкодовуємо. Умова яка? Щоб було все ж таки не менше 3 корів в господарстві. Тому що 2 корови можна, а 3 корови більше ми будемо відшкодовувати.
Людина купляє, здає нам документи, ми переховуємо на рахунок і більше ніяких питань. Чотири документи – це ідентифікаційний код, будемо казати, рахунки, копія паспорту і куди перерахувати кошти, і все. І саме основне, щоб поголів'я було проідентифіковане. Тобто, щоб воно було зареєстроване, і воно дійсно це поголів'я було в даному господарстві. А чи за якихось певних умов відмовляєте в компенсації, чи ні, чи немає? Одна єдина умова – це закінчуються кошти. Ага, то є певна планка в обмеженні. Були у нас проблеми в попередні роки, десь 17-18 роки, коли спочатку не йшла та програма, а потім люди масово почали купляти і здавати, і немає коштів. Ми починали цю програму, цей напрямок, буде казати, з 50 тисяч, тобто 10 доїльних апаратів. Ми дійшли до 600 тисяч, і в попередньому році 600 тисяч, і не вистачило людям. Дуже багато до мене зверталися, просили. Ми врахували це, розумієте? Якщо людина придбала, і ми гарантували, що ми її відшкодуємо, а в нас кошти закінчилися, ми внесли зміну для того, щоб в порядок виплати коштів, де передбачили, що відшкодування проводиться за попередній рік і поточний. Угу. Тобто, щоб ті люди, які не встигли минулого року, для того, щоб зараз отримали, цього. І не було ніяких жодних проблем. І всі були в однакових умовах. Ще хочу повідомити про таку інформацію. В «Українформі» за 28 січня цього року зазначено, що Євросоюз виділить 26 мільйонів євро на підтримку українських фермерів. Це сталося внаслідок підписання угоди між урядом України та Європейською комісією про фінансування заходу «Підтримка ЄС для розвитку сільського господарства та малих фермерських господарств в Україні». Власне, вона і передбачає грантові програми, і не лише. Хочу дізнатися, на вашу думку, яким секторам аграрної економіки варто приділити основну увагу? Зокрема, по нашій області. Якщо куди говорити сам? В секторі економіки, то все ж таки я на сьогоднішній день би приділив більшу увагу переробній галузі. Якщо ми будемо говорити, на сьогоднішній день у нас вийшли на такі рекордні валові збори, будемо казати, зернових, олійних культур, і ми вивозимо сировину в Європу, все ж таки я би звернув увагу більше на галузь таку, як переробну. Ми вже поспіль 2 роки пропонуємо земельну ділянку і пропонуємо земельна ділянка, яка знаходиться повністю вся інфраструктура, тобто газ, світло, комунікації, для того, щоб люди побудували в нас завод з переробки олійних культур. Нас, будемо казати, досить велика кількість олійних культур вирощується, ріпак, соняшник, соя, які можна було би переробляти, олію ввести вже безпосередньо в Європу, а шрот на корма розвивати галузь тваринництва. Також досить цікава галузь, яку треба було би підтримати, це овочівництво. Угу. Овочівництво і переробка овочів – це досить хороша галузь. Вона для фермерів хороша. Це нішові культури, будемо казати. В нас є фермерське господарство в Теребрянському районі, які вирощують в наших умовах чудовий перець такий, що нічим не поступається херсонським і тому подобне. Дуже, дуже потужне господарство і розвивається, і підтримати такі господарства тільки треба. Інші підприємства, щоб займалися фермери. Вирощувати зерно – це вже більш масштабний може. А от нішові культури подумати можна було і підтримати. Мало часу не залишається. Хочу ще під кінець запитати про ситуацію з озимими після такої аномально теплої зими. Аномально тепла тут дійсно, можливо, такий буде, казати, розвиток хвороб і шкідників тут не забереш. По-перше, досить була погана осінь, суха осінь, і багато зимини зимувало, озимих культур зимувало в шильці. Тут, може, і плюс в тому, що не попали під хвороби і тому подобне. На сьогоднішній день, якщо говорити, відбирають аграрії на сьогоднішній день моноліти і дивляться, як себе показує озимина, то на сьогоднішній день 100% озимини знаходиться, яка випадання озимих не пройшло. Хоча ми проводимо моніторинг, то на сьогоднішній день в доброму і задовільному стані 91% озимих зернових. Це дуже хороший показник, і будемо казати, аби нам на сьогоднішній день, для того, щоб вони далі розвивалися, треба затяжну прохолодну весну, для того, щоб пройшов процес кущення, і тоді вже далі. Тобто з аграріями жодних питань немає.
Тобто, тут всього-навсього за Господом Богом і за погодою нас. Ну так це завжди. Ну. Стосовно ярих, для них не замало буде вологи, яка була цієї зими і осені? Ну, трошки, на цю, бачите, снігу не було і має з'єднатися верхня волога з нижньою. Тут основне питання і є дефіцит вологи. Але аграрії вже почали посівну кампанію ярих, і хотів би відмітити, що вже майже 1000 гектарів, будемо казати, от за цей тиждень посіяно, де дозволяли погодні умови, де поле було підготовлено, посіяні вже ярі, ранні ярі зернові. А зменшення масштабів посівів не буде? Наразі невідомо. Ну, поки що ми, бачите, можна робити було моніторинг, можна було, але треба мати своїх людей де в районах. На сьогоднішній день переформація райдержадміністрації, де команда відділів АПК як таких не потрібна. На сьогоднішній день ми працюємо вже безпосередньо з аграріями. Тобто ми вибрали для того, щоб провести моніторинг посівної компанії, ми вибрали 50 господарств, якими будемо безпосередньо, і тоді то, що у них, будемо накладати на всю область. І будемо бачили, яка ситуація і з посівом, і з станом озимих. Ну і крім того, комп'ютерна техніка йде вперед. На сьогоднішній день розроблена карта «Відкрита земля», де можна на сьогоднішній день подивитися, відкривши карту, подивитися. В режимі онлайн яка ситуація? Так, в режимі онлайн подивитися, яка ситуація, якими культурами засіяно. Тобто можна переглянути і вже далі працювати. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас на програму. Нагадую, що ми спілкувалися з Володимиром Стаховим, директором департаменту агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації. Я вам дякую, що дивилися. Зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення. До побачення.